238 гітаристів зібрались, аби одним оркестром зіграти гімн Європи і встановити рекорд. За кілька хвилин ми дізнаємося, чи вдалося їм це. Учасники оркестру – люди різного віку – від 8 років до 80. Дуже здорово. Дуже здорово. Я помолодшала на 100 років. Дуже цікаво, чудово, гарний настрій, гарно просто, свято. Ідея встановити такий рекорд виникла в Миколаївській філії Національного університету культури і мистецтв. Студент 5-го курсу, магістрант Глеб Кінзельський написав партитуру саме для гітарного оркестру, де розклав її на 14 партій від самої складної до самої простої, щоб абсолютно всі, хто любить, поважає акустичну класичну гітару, змогли прийняти участь в цьому прекрасному флешмобі, який, по суті, є рекордом не тільки України, а й всієї Європи. Такої події, визначної, цікавої, креативної, дійсно ще ніхто на теренах саме європейської частини не робив. Запросили керувати оркестром німецького диригента Ганса Вільгельма Кауфмана. Засновник кількох гітарних фестивалів, викладач та керівник гітарного оркестру каже, таким великим оркестром ще не керував. Це перший раз для мене, що такий великий склад, тому що я багатьма оркестрами керував. Але це перший раз така кількість людей. Мені доводиться концентруватись лише на диригуванні, тому що організація була причудовою. Диригент займає своє місце, дає сигнал і оркестр починає грати. Гімн Європи зіграно, рекорд зафіксовано. Щороку в нас буде щось новеньке. Цього року це ось цей новий рекорд, який сьогодні ми з вами разом побачили. І я хотів би нагородити дипломом вельмишановного пана Ханса Вільгельма Кауфмана за те, що він прибув вперше в Україну і вперше в місто Миколаїв. Будь ласка, привітайте його оплесками. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.